сьогоднішній день будемо з вами розглядати оцей виріб, який створено на базі автомата Калашникова. Його назва вже почала свій хід у звіт, тому називаю автомат Корсак. Це фактично новий виріб на базі автомата Калашникова. Не якась модернізація, не тюнінг. В роботі ви зараз зрозумієте його основні відмінності. Зупинятись на технічних моментах я не буду. Тільки скажу, що віддача компенсована демпфером, короткий хід поршня полегшив затворну раму, закидання в правий бік ми прибрали. Тобто прицілювання робимо прямо в центр мішені, з цієї відстані, зробивши декілька одиночних пострілів, переводимо на автоматичний вогонь і пробуємо, як він працює на коротку чергу двоєчками, а потім і більше. Зрозуміло? Я бачу, що всім знайомий цей автомат в його базовій комплектації. А з цим потім я буду вам вдячний за ваші коментарі. Кому далі буде цікаво, ви можете записатися на канал нашого шановного Андрія, відслідковувати наші зміни, давати свої коменти і тому подібне. Зараз перейдемо до бойової роботи. Проводжу інструктаж з техніки безпеки, всі люди військові розуміють. Зброю тримаємо тільки в напрямку мішені. Коли відпрацювали, доповідаєте, стрільбу закінчив. Знімаєте відповідно магазин, охолощуєте зброю і потім тільки її передаєте. Інше. Зрозуміло? Ну що ж, я вас вітаю. Нарешті перші мої, у всякому випадку, випробування нового автомата. Називається Корсак, уже розсекретили назву. Спробуємо постріляти. Поки що це просто стріляючий макет. Тобто, фактично, весь обвіс у нього на 3D-принтері надрукований. Тому трошки є деякі нюанси, але я так поспостерігав. Хлопці попрацювали, ну і зараз сам спробую. Коротенько про те, що тут зроблено. Звичайно, ви бачите, що в базі автомат Калашникова, в даному випадку АКМ-762, але тут короткий хід поршня і зроблений спеціальний бафер. Але не простий, як із поролону цього роблять, а все-таки тут підпружинений спеціальний шток, який не дає рамі вдарятися в задньому положенні в вкладиш, а додатково ще він підпружинений і прискорює в результаті хід рами вперед. І вже тестили на автоматичному режимі вогню, збільшено приблизно на 120-150 пострілів більше, тобто темп підвищується таким чином. Ну і саме основне, мабуть, ви бачите, що ствол у калаша йде внизу, а тут вісь прикладу піднята вверх для того, щоб скомпенсувати цей підкидання. Зараз стоїть трохи змінений під 7,62 ДГК типу цей вовчий зуб. Спробую ще глушник поставити, побачимо, що воно буде. Ну а зараз просто постріляємо. Тут є режим навіть автоматичного вогню. Тому так, де мій магазин? Тому зараз будемо пробувати. До речі, збільшена шахта магазину. Ну, я думаю, трошки ближче я покажу згодом. Просто-напросто. Ага, так мені незручно. А так будемо робити. Зараз я подивлюся. Що тут у нас? Точечка є. Все, поїхав. Ну, порівняно з звичайним калашом, підкидає, як на мене, набагато менше, і віддача не така сильна. Ну, звичайно, треба контролювати вкладку, тому що
5,45 і 7,62, самі розумієте, це зовсім різні речі. Тобто треба тверде плече робити і тільки після цього вкладуватись. Спробуємо стрільнути з сошок, трошки збирати купи. Тут коліматор M-Point стоїть зараз. Ну, мені в окулярах погано видно просто, я коліматори не дуже, але так приємненько. Давно вже з сімерки не стріляв. Все, далі ще буде. Не перемикайтесь. Щоб два рази не вставати, заодно і перевіримось. Базовий. А я поставлю від Angryfish модульний глушник з полум'ягасником. Зараз побачимо, чи буде різниця між ДГК і полум'ягасником. Ліва різьба. Так, до кінця дійшов, ну зараз закріплю і покажу. Ну, якось ось так воно буде виглядати. Ну що ж, новий виріб і пробую зразу полум'ягасник від AF Tactical, потім я поставлю модульний глушник під сімку. Зараз спробуємо, поки що, як воно працює в такому режимі. До речі, я у хлопців-розробників питав, обіцяли зробити лівосторонню рукоятку. Все, як ми любимо. Я. Під вогнем. Ну, порівняно з моїм АКМом, ну, відчуття зовсім менше. М'якіша якась така віддача, тому що АКМ лупить, звичайно, жорстко. Зараз ставлю глушник і продовжуємо. Глушничок, ліва різьба. А глядачі потім скажуть по звуку, як відрізняється. Ну, звичайно, так не бажано робити, але мені можна. Все, пішов, ну. На самому останньому, я так кажу. Смертельний номер, без наушників, ну там камера така собі. Вирізаємо, я жартую. Шахта, до речі, зручна для швидкого. Отак, все це сталося. Блін.
дуже далеко пхав. Ну, швидкострільність більша, ніж у АКМ, звичайно. Коротше, шикарно. І ще зроблю невеличку розбірочку, що можна буде показати, покажемо, а все інше вже потім. Перед вами розробка українського КБ «Автомат Корса», розроблений на базі автомата Калашникова 7.62-5.45. Зробимо неповну розборку і зрозуміємо, які елементи на сьогоднішній день роблять зброю корінним образом, відрізняючися від його попередників. Зверніть вашу увагу на кронштейн прикладу. Він винесений на лінію роботи заторної рами. Відповідно, віддача приймається в плече стрільця. Для того, щоб плече стрільця не страдало, в цьому вузлі застосовано демпфер. Кришка знімається одним рухом. Має собі композитну частину і частину алюмінієвої планки Пікатіні, яка дозволяє встановлювати будь-які стандартизовані прицільні елементи. Також механічний приціл. Звертаю вашу увагу, що демпфер працює на пружині зворотнього ходу і не гасить інерцію заторної рами при виході. Навпаки, він допомагає їй повертатися і досилати боєприпас набагато скоріше, ніж це було в класичному варіанті. Розборка не забирає багато часу. Таким чином. Вибачаюсь, хочу звернути увагу на дістаньте раму ще раз. Нема класичного поршня. Це так званий автомат з коротким ходом поршня, який вбудований в газблок. А тут просто штовхач на рамі. Правильно розумію? Так. Всі елементи, які мали в попередніх версіях. Вони залишені, така модернізовані. Збірка проводиться дуже швидко і дозволяє вести вогонь практично після збірки. Дуже швидке знімання кришки і назад встановлення. Ну, єдине, що треба якимсь патроном натиснути на кнопочку. Кнопка фіксує, не дає зміститися. Кришка стоїть стабільно. Перепристрілювати після очищення не потрібно автомат. Добре, по газовідводній трубці, верніше, вона вже не газовідводна, а як направляюча вже для штоку просто, по суті, лишилась. Зверніть увагу, що тут короткий підпоршень. І таким же чином працювали над цівкою, щоб легше було розбирати автомат. Ну, треба зробити невеличку оговорку, що це поки що, як я казав раніше, стріляючий макет. Так. І це все 3D-друк. Зараз дуже жарко, під 30 градусів і на відкритому повітрі. Навіть видно, що надрукована планочка її аж вигнуло. Так. Тобто вона на сталевій направляючій трубці, а цівка теж вона після 3D-друку і просто вона збільшилась і пін трохи випадає. Тому зараз ми знімати не будемо. Трохи згодом, я думаю, вже буде
будемо робити, коли вийде. Дочекаємося повноцінних елементів. Так, так, які будуть. А ви плануєте литво робити, я так, розумію? Так, це буде литво, стекло під тиском. Наповнений поліамід, ага. Який витримує відповідні теплові режими, ага. І ударні нагрузки. Все, ну тоді я думаю, ми будемо поступово репортажі далі робити, я буду всіх тримати в курсі. Дякую. Поки що все, теж дякую. Thank you.